Привет! Вы на нашем канале Читать Круто Буктюб. Но я с вами Анжина Снегкам. Вы не знаете, спокойно подписывайтесь на наш канал, ставьте лайк и нажимайте звоночек. А сегодня у меня ось такая дуже прикольная книга, яка называется «Хто Росія в перку?». Це книга по-словацьки. Я знаю, але вона перекладена з української, з українського на словацьку. Я її взяла з бібліотеки. В Україні ця книга написана видавництво Старого Лева. Авторка Катерина Міхалістина. Це дуже прикольна книга, яка мені дуже сподобалась. Ця книга о том, що було 11 дерев в одному парку, ну, ще більше, але других. Ось. І був один маленький листочок, який ріс сам самий. І не знав, де його справжнє дерево. Йому трошки було незручно. Чому? Тому що він ріс в траві. І коли йшов дощ, була роса. І з цього йому трошки було... він трошки був мокрий. Ось. Ще трава була більше, ніж він. Цього він пішов шукати своє дерево. Бачив березу. Потім пішов далі. Це не було їх дерево. Далі пішов, побачив дуба. І це теж не було його дерево. Тому що листочка вона мала інше. Потім ще липу. І це теж не було його дерево. Тому що мала ось такі листочки. І таке всередині. Ще гуляшки. Потім ще він бачив. Клен. Такий. І це теж насправді не був його дерево. Потім він не міг знайти своє дерево. Він був засмучений, пішов. Але що було потім, ви знаєте, саме коли прибавите цю дуже прикольну книгу. От я її взяла в бібліотеці, не знаю як ви. Ну, я її поверну і ви теж можете її прочитати. Дуже прикольна книга, читайте різними мовами, будь-якими. Тільки не російською, тому що на що вам це треба? Читайте, прокачуйте мізки. Ну а всім па-па-па-па!